Щодоби автомобільною дорогою Н-31 курсує до 15 тисяч транспортних засобів. Вантажівки часто їдуть з порушенням габаритно-вагових норм. Підтримання проїзного стану даної дороги за рахунок поточного та ямкового ремонтів вже є неефективним. Конструкція дорожнього покриття недостатньо міцна, вичерпала свій технічний ресурс і не витримує сучасних навантажень. Тому й вирішили будувати нову дорогу із відповідними комунікаціями. На цій ділянці було збудовано новий міст через річку Вошку, його взагалі не було, протяжністю 145 метрів. Було збудовано один шляхопровід, також один біопроход і два проїзди для місцевих автомобілів. Дуже суттєво знизить навантаження на місцеві дороги саме в місті Кобиляки, призведе до збільшення самобезпеці руху автомобільного транспорту. Протяжність нової ділянки автошляху понад 17 кілометрів. Загальна товщина дорожнього одягу на обході 74 сантиметри. Покриття виконане повністю з цементобетону. Загальна вартість робіт за проєктно-кошторисною документацією – 2 мільярди 231 мільйон гривень. Усього ж на будівництво дороги Н-31 витрачено близько 13 мільярдів гривень. Ми хочемо благодарити за підтримку і за сильну підтримку, во-первых, Укравтодора, служба Полтавської області. Автомобільних дорог, звісно, обласної держадміністрації теж. І желаю, щоб наш народ, щоб їздили спокійно і хоча спомінають о нас. Загалом цього року на Полтавщині відремонтовано та збудовано 337 кілометрів державних і місцевих доріг. Майже втричі більше, ніж минулого чи позаминулого років. Це рекордна кількість, наголосив голова Полтавської облдержадміністрації Олег Сінігубов. За 2020 рік у Полтавщину інвестовано біля 15 мільярдів гривень у саме дорожню інфраструктуру. Це є результатом співпраці усіх гілок органів державної влади, Укравтодору, облдержадміністрації. І з кожною новою ділянкою, звичайно, що ми покращимо вже сьогодні життя людей. Це шлях до залучення інвестицій до Полтавської області. Усього на автодорозі Дніпро-Решетирівка вже влаштовано 51 кілометр покриття у верхньому шарі. Загальна протяжність автошляху в межах Полтавської області майже 80 кілометрів. На 21 рік також плануємо не зменшувати, скажімо так, темпи, а збільшувати і плануємо продовжувати зазначені маршрути. Це і Н-31, і територіальні дороги, і міжнародні, і національні. Тобто все в планах, і на 21 рік будемо продовжувати програми і програму «Велике будівництво». Анатолій Васильович, Микита Бідний, телеканал «Центральний».